А на мусорщика считается, типа, очки від... Скільки ти, типа, собрав этих, як їх, блядь, мусоров? А де тепер мусорщик, блядь? Шукаю, він поміняв, ваші білдера, звернути. Сміття. 71 очок. А ну, щас, тепер. Беремо цю. Одна. Більше, так? Виберемо далі. Так. Да, ну 40. А так це хуйня вообще тоді. До другого рівня 200 мусорок всього нашого. Надбавка якась ще якась хуйня, а на третій рівень же надо третій рівень равнуть, щоб получать этот. Як я, блядь. Щоб получить тачку другу. Я дебил? Ты долбоебина или шо нахуй? Ты, сука... Пиздец. Да. Ебать гандонище нахуй.